Вітаю вас, шановні пані та панове. За кілька хвилин розпочнеться перший матч чемпіонату України з футзалу серед ветеранів старше 50 років. Зіграють команди Рівне Стандарт, Рівне та ТВД Львів. Але ось перед тим, що ми зараз відбувається така приємна процедура, приємна церемонія. Сьогодні 50 років, так би спалення років президенту футбольного клубу Рівне Стандарт Віктору Зарудному. І зараз нас вітають учасників цього матчу. Він розпочне матч, тобто стартовий чемпіонату України. Ну і є дехто, хто грав у команді МФК Рівне. Це якби продовжувач справ случай. Зараз атакує команда ТВД. Кілька ударів і що? І ми вже на першій хвилині зустрічі бачимо, рахунок стає 1-0. Колишній воротар Рівненського Случа. З гостями будемо знайомитися вже згодом. Ну і зараз рахунок стає 0-2. Дуже-дуже бадьоро розпочали матч гравці ТВД. І відзначається восьмий номер у нас Леонід Маковський. Чесно, про... стандартом в першому таймі. Андрій Федорчук міг скорочувати відставання, міг повертати інтригу в матч. У нас 2-0 це теж інтрига, але це таке отримує вже з інтригою гірше. На останніх секундах першого тайму Мирон Кіндій робить рахунок 0-3. ТВД Львів, це чемпіонат України серед ветеранів. Висока система, якщо ви зрозуміли, так трішки заплутана. Тим часом рівняни зараз оточили суперника. І що? Во, забиває Валерій Шипуков. 1-3 ми зараз маємо за 8 хвилин. Зараз влучає у порожні ворота Богдан Коса. І рахунок стає 1-4. За 3 хвилини до завершення матчу. 1-4 рахунок, обрізалися там колектив, навіть не знаю. Часу випускає п'ятого польового. Помиляється Сергій Щубок, не отримує він передачу, дар порожні ворота і рахунок стає 1-5. Забиває в нас Валентин Бондар, якщо я не помиляюся, в порожні ворота. Грати вже. За 3 секунди до завершення нашого матчу, тож рахунок 2-5 і грати ще 3 секунди. Рівне. Не просто буде Рівне Стандарту після ось цього матчу з невеликою перервою проводити ще один поєдинок, але ось такий регламент.
перемогу президенту мало не склалося, і зараз вже сам Віктор Зарудний старається себе привітати. Зараз він записує головний пас на свій рахунок, і рахунок за 6 хвилин до завершення першого тайму стає. Року народження, тобто помиляє зараз Руслан Ястремський і пропускає гол. Рівне стандарт. Другий матч, у нас наш Рівне Авангард. Новоград залишається в нашому матчі. Нагадаю, що це другий матч, а загалом ми побачимо три матчі. І Олег Кучер, який гол забиває за 2 хвилини до завершення. Гол красень. Свій актив записує Олег Кучер. З лівої ноги. Вийшов він один на один. Звичайно, віддати на Віктора Зарудного. Сам намагався забити Валерія Шипуповича. Контратака, 30 секунд. І пропускає Руслан Ястребський за 26 секунд до завершення матчу. Що, забив знов-таки Володимир Ящук, якщо я правильно зрозумів. Фінальна сирена, яка сповіщає про те, що у матчі Рівне Стандарт, Рівне Авангард, Новоград-Волинський зафіксовано нічию 2-2. Ну, така приклад для рівнян нічия. Двічі вони були попереду, але двічі дозволяли гостям відігратися. Причому другий гол Авангард забив за 26 секунд до завершення матчу, причому забив його в контратаку.